18 серпня російські війська обстрілювали громади двох районів Миколаївщини. «Енергоатом» оголосив про намір реалізувати в Миколаївській області проекти, проти яких виступають екологи та місцева влада. Питну воду сьогодні роздавали миколаївцям в центрі міста. В кранах якісна вода відсутня з квітня. Війська Російської Федерації продовжують обстрілювати Миколаївщину. В Баштанському районі вранці 18 серпня били за межами села Широке Широківської громади. Влучили у сільськогосподарські будівлі, загиблих немає. Продовжуються обстріли території та прилеглих населених пунктів Березнегуватської громади. У Миколаївському районі в селі Червоне внаслідок російських обстрілів поранена одна людина та пошкоджений житловий будинок. Зафіксований обстріл села Шевченкова Шевченківської громади. Є пошкодження житлових будинків та господарських споруд. Поранених немає. Про це повідомляє військова адміністрація. Військові Російської Федерації обстрілювали населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Вибухи зафіксовані в Воскресенській, Шевченківській, Широківській та Березнегуватській громадах. Про це повідомляє голова обласної ради Ганна Замазєєва. Станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебуває 335 містян. Ще 48 людей отримали допомогу амбулаторно. Протягом доби від 17 серпня на території Миколаївської області сталися три пожежі. Займання виникло в приватному будинку, також горіли мотоцикл та завантажувальна машина. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. Через влучання блискавки загорівся дах двоповерхового житлового будинку в селі Парутина Куцурубської територіальної громади Миколаївського району. Площа пожежі склала 50 квадратних метрів. По Миколаївщині ворог ранком наніс ракетний удар двома протирадіолокаційними ракетами з літака Су-35 в напрямку Баштанського та Миколаївського районів, без руйнувань та постраждалих. Наші ракетно-артилерійські підрозділи продовжують виконувати вогневі завдання та нищити ворога. Цієї ночі вороже військо зменшено на 5 рашистів, комплекс станцій супутникового зв'язку «Легенда-2» та протитанковий ракетний комплекс. Благодатному рашисти вже не зможуть поповнити боєзапас, оскільки склад знищено. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Втрати російських військ станом на 18 серпня. Особовий склад – близько 44 300 осіб. Танки – 1889 одиниць. Бойові броньовані машини – 4179 одиниць. 1010 артилерійських систем, 265 реактивних систем залпового вогню, 136 засобів протиповітряної оборони. 234 літаки, 739 безпілотних літальних апаратів, 197 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3061 одиниця. Спеціальна техніка – 93 одиниці. 15 кораблів та катерів. Збито 190 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Українські військові, які воюють на Миколаївському напрямку, модернізували трофейну техніку МТЛБ. Тепер її використовують не як тягач, а як платформу для протитанкових гармат «Рапіра». Над проектом четверо військових працювали місяць. Самі робили креслення та монтували деталі. Тепер ця зброя більш маневрова, зменшився час на виїзд та збільшилась ефективність і швидкість стрільби. Екіпаж після модернізації МТЛБ зменшився з 8 людей до 6. Це командир, механік, водій, навідник та 3 людини, що займаються снарядами. Характеристики гармати не змінилися. Ну, конструкція, мені здається, була спроєктована не із чого, бо такого зразка ще немає ніде. Ми самі його робили, самі придумували саму конструкцію, як поставити, щоб воно не, ну, під час пострілу не відірвалося, не випало, нічого не сталося ніяких. І тому, по суті, стільки довго часу зайняла ця робота, тому що ми не мали ніяких рисунків, не знали, як це робити, робили все на ходу, різали, виміряли. І... Військовий обов'язок жінок, він не є новим для України. І за часів Радянського Союзу, і за часів Незалежності України жінки певних професій, які отримали саме професійну освіту за відповідним фахом, тобто це не ті, які працюють не за спеціальністю, а ті, які мають відповідний документ, який підтверджує їхній рівень кваліфікації, мали перебувати на військовому обліку.
Зараз мова йде лише про те, що доводиться до певного логічного завершення ця процедура. Перелік дещо був розширений, потім були певні корективи внесені головнокомандуванням Збройних сил. На сьогоднішній день це жінки, насамперед, які мають військово-облікові спеціальності, яких можуть потребувати Збройні сили. Це, як я вже сказав, працівники медичної сфери, це працівники сфери харчування, технології приготування харчової продукції для потреб Збройних сил. В тому числі може бути це жінки, які мають військово-облікові спеціальності, пов'язані з засобами зв'язку. Це жінки, які можуть мати спеціальності, пов'язані з інформативними певними технологіями, з хімічною продукцією, з іншими складовими, інші професії, які можуть бути потрібні для Збройних сил України. До 1 жовтня ці жінки мають стати на військовий облік, але якщо вони не стануть на військовий облік, то ніяких негативних наслідків жорстких до них не буде застосовуватися одразу, хоча за це передбачена відповідна адміністративна відповідальність. Пенсійні посвідчення, в принципі, я думаю, що тиждень-другий ми зможемо закінчити тестування, зробити цю послугу, цей документ доступний для всіх, у кого він є. Сюди війде кілька умовностей. Перше, це те, що це будуть пенсійні посвідчення за віком. Вони будуть підтягуватися автоматично. Пенсійні посвідчення за інвалідність або за вислугою років. Треба буде пролистати список документів до кінця. Там у нас завжди є кнопка «Додати документ». І також ми підтягнемо після запиту додаткового на пенсійні посвідчення. Ще одна важлива складова – це те, що пенсійні посвідчення, які будуть генеруватися, вони переважно мають бути видані після 2017 року. Чому? Тому що це вже сучасний реєстр, в якому є дані, з яких можна сформувати цифровий документ. Тому тим, у кого є просто книжечки, скажімо так, звичні книжечки, пенсійні посвідчення, і хто хоче все-таки отримати доступ до державних сервісів і користуватися дією зручніше, ми наполегливо радимо все-таки звернутися і в пенсійному фонді обміняти ці старі книжечки на сучасне пенсійне посвідчення. Оголошені НАЕК «Енергоатом» наміри щодо підвищення рівня води в Олександрівському водосховищі та запуску двох нових об'єктів на Ташлицькій гідроакумулюючій електростанції викликали негативну реакцію науковців та екологічних громадських організацій. Відповідне звернення до керівників держави опубліковане на сайті Національного екологічного центру України. Проти цих планів «Енергоатому» виступає і Миколаївська обласна військова адміністрація. Наразі рівень води в Олександрівському водосховищі на позначці 16 метрів. Екологи, обласна влада та громадські організації виступають проти будь-якого підвищення, оскільки це знищить історично-культурні пам'ятки та може погіршити екологічну ситуацію в регіоні. Так як наразі вони не можуть обґрунтувати законність підняття рівня до 27 метрів, тому що порушується низка законодавчих і міжнародних документів, вони вирішили проштовхнути 16,9 метрів, але як технічну альтернативу розглядати і 27. Тобто, на нашу думку, це є такий проміжний етап, який вони наразі можуть провести, користуючись воєнним положенням, адже на сьогодні громадськість і дії громадськості дуже обмежені. Велика кількість наших громадських діячів, активістів наразі служать ЗСУ і захищають Україну і ніяк не можуть прийняти участь в громадських обговореннях навіть. Крім знищення частини унікального комплексу культурно-історичної спадщини, говорить екологиня, внаслідок додаткового промислового втручання у природній стан річки Південний Буг постраждає екосистема та погіршиться якість води. Це сьогодні напряму стосується жителів Миколаєва. У міському водопроводі вода з Південно-Бузького лиману. Повідомлення про плани «Енергоатому» опубліковані в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України з 7 липня по 3 серпня цього року. У документі щодо завершення будівництва Ташлицької ГАЕС у розділі «Соціально-економічне обґрунтування» зокрема вказано:
Забезпечення об'єднаної енергетичної системи України, в якій спостерігається гострий дефіцит маневрових потужностей, надзвичайно необхідною високоманевровою балансуючою електроенергією для регулювання графіка навантажень, створення аварійного та частотного резервів для підвищення надійності енергопостачання промислових підприємств та населення. Крім того, під час будівництва та експлуатації Ташлийської ГАЕС створюються додаткові робочі місця для місцевого населення. У процесі здійснення діяльності передбачаються витрати на соціальний розвиток регіону та екологічні заходи із збереження природного та культурного надбання в зоні впливу Ташлийської ГАЕС. Позицію обласної державної адміністрації висловив виконуючий обов'язки керівника управління екології та природних ресурсів Дмитро Мац. Позиція облдержадміністрації була висловлена в зверненнях тоді голови обласної державної адміністрації до керівництва держави, до Міндовкілля, до Кабінету міністрів щодо ретельного розгляду цього проєкту і недопущення незаконної реалізації проєкту на території області. По-перше, це дотримання законодавства в сфері охорони навколишнього середовища і доступ до цього процесу, до прийняття рішень громадськості, як це передбачено і законом про ОВД, і спрямуванням до європейських стандартів в галузі екології. Федір Бондар, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. 10 ранку. В черзі більше 30 людей. В процесі підходять ще. Всі очікують на воду, видачу якої організував гуманітарний штаб «Центр підтримки бізнесу». Для людей, які не в змозі отримати воду самотужки, організували підвіз легковими автомобілями. Про роботу штабу розповідає її керівник Артем Ващіленко. Сьогодні ми продовжуємо програму «Фронт питної води», яку гуманітарний штаб Центру підтримки бізнесу започаткував відразу, фактично на наступний день, коли ми з'ясували, що Миколаїв залишився без води. Вже сьогодні близько 500 тонн питної води в ємностях. Більшість цих ємностей – це такі подібні каністри, які наша команда придбала завдяки нашим міжнародним партнерам компанії People in Need. Цей вантаж ми наповнювали завдячуючи одеському бізнесу. Ми забезпечимо як адресну доставку до квартир мешканців Миколаєва з діточками до 7 років. Намагаємося, щоб це було від нашої команди як мінімум раз на тиждень. З доставкою чистої питної води в Миколаїв допомагають одесити. У співпраці з гуманітарним штабом Центру підтримки бізнесу в Миколаєві ми робимо цю вже третю нашу місію. Ми ж, будучи в Одесі, дуже любимо Миколаїв, і коли тримається Миколаїв, Одеса також тримається. Це дуже велику підтримку нам оказує компанія «Бруклін Київ». Миколаївці кажуть, дізнаються про видачу води в основному від знайомих. Про видачу дізналася від свого колеги, який зараз перебуває в місті Одеса. Я мешкаю у цьому дворі, я вийшла подивитися, заодно з собачкою погуляти і взяла воду. Те, що в нас тече в кранах, це жахіття, воно жовто-зелене, з піною. Ми беремо воду усі, хто привозить, волонтери різні, різні точки видачі. І ми повинні ганяти, вибачте, по всьому місту. Мені сообщила сусідка, що буду давати воду. Я швидко покину, хоч у мене чоловік сильно тяжело больний після інсульту. Ну, забросила і прибігла. Звичайно, йшла мимо, бачила очередь. Не вистачає, тому що у нас сім'я 6 чоловік. В планах волонтерів наступного тижня доставити ще 11 тонн води. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.